дійсно, в усі часи лікарі завжди поряд з нами, від першого подиху немовляти й до останньої миті людини на землі. Цьогорічне професійне свято медики Сумщини, як і всієї України, вперше відзначають в умовах війни. Тому й промови на честь Дня медика – слова прості, але водночас і особливої ваги. Під час війни у медиків особливий фронт. Рятувати найдорожче, що є взагалі у людства – це життя і здоров'я наших людей. Тому низький вам уклін всім за ту роботу, яку ви робите, за те, що вже 3 роки в таких важких, складних умовах спочатку коронавірусу, тепер, починаючи з 24 лютого, на жаль, в умовах війни, працюєте, віддаєте свою душу. Глава області говорить, війна завадила, але не зруйнувала плани розвитку медичної сфери Сумщини. Навіть в цих умовах вдається, здавалось би, неможливе. Лікарні отримують нове оснащення, і це допомагає медикам у роботі. Та головне, додає їм впевненості, що їх праця важлива, а наша держава вистоїть. Керівництво в державі, увага приділяється досить серйозно сфері медицини. Ви бачите і програми президента, які реалізовувались у нас в області, і приймальні відділення, і ремонти, на жаль, війна завадила реалізувати ті колосальні масштабні плани, які у нас були, починаючи з цього 22-го року. У нас ми мали б за 3 роки збудувати і нове 9-поверхове відділення, хірургічне відділення обласної лікарні Сумської. Це там більше 2 мільярдів вартість цього проєкту, 1,5 мільярда – це реконструкція Сумської обласної дитячої лікарні. Навіть сьогодні в умовах війни наповнюються обладнанням наші медичні заклади. Сьогодні, на щастя, в медичній сфері допомагають у нас і наші закордонні партнери, приходять ліки, приходить обладнання. Це дає можливості більш комфортно, більш якісно, більш вчасно надавати необхідну медичну допомогу. Я дякую всім, хто в наших лікарнях, які в населених пунктах, які знаходились і в оточенні, в окупації, надавали медичну допомогу. І лікарня Тростянецька, яка була розстріляна, взагалі це такі нелюдські дії, які вчиняв ворог у нас на території Сумської області. Тому дякую кожному з вас, дякую керівниками, колективам, які ви очолюєте, бо без медиків, без якісної медичної допомоги, в принципі, ми б не змогли і сьогодні зустрітися, не могли б виконувати ті задачі, які перед кожним з нас стоять. Тому дякую вам, бажаю затишку в родинах, бажаю вам міцного здоров'я і найголовніше, щоб була якомога швидше наша перемога і в Україні запанував мир, і ми знову жили щасливо, жили в добробуті, в злагоді з усім світом, як ми жили до цього. Тому дякую вам, зі святом і слава Україні! До професійного свята лікарям Сумщини державні нагороди. Заслужений лікар України Азаровій Олені Петрівні, заступникові директора комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради «Сумська обласна клінічна лікарня». Володимиру Івановичу, директору комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» Сумської міської ради. Попри жорстоку війну, у лікарнях знаходять можливості для розвитку, підвищення професійної лікарської майстерності, освоєння нових технологій лікування і створення принципово нових медичних комплексів. Адже це об'єктивні вимоги сьогодення, навіть воєнного. Більшість залишилась на своїх місцях і цілодобово надавали ту медичну допомогу, яка потребувала, в тому числі там і пораненим, і іншим верстам населення. Тому от хотів би дійсно привітати всіх своїх колег, що в такі тяжкі часи, знаєте, люди все-таки вирішили залишитись і надавати ту медичну допомогу, яку ми, в принципі, можемо надавати професійно, якісно. Дійсно, ми і так планували відкриття нових відділень, і ці часи, які для нас такі нелегкі, теж, вони нас підштовхнули, щоб ми швидше ту допомогу, якої в нас не було, там це і урологічна, і травмато-ортопедична, і нейрохірургічна, якраз це комплексна така допомога, яка потрібна при тяжких операційних
ційних втручаннях. І тому ми якраз в цьому напрямку активно почали працювати. Зараз там і паліативно-хоспісне відділення, інші речі ми починаємо робити. І дуже приємно, що такі високофахові фахівці, вони відгукнулись на моє запрошення особисто і підсилили наш колектив. Я думаю, що ми на цьому ще не зупинимося. Зараз йде мова про кластерні лікарні, і нам з колективом 5-ї лікарні треба робити таку велику потужну кластерну лікарню. Я прошу їх долучитись до цього напрямку. Нам ще і всім працювати і працювати для того, щоб була перемога попереду. Тому, але сьогодні, знаєте, все-таки якийсь підйом є, тому що дійсно все рівно це свято, і ми його відмічаємо. І дуже приємно, що і нас відмічають також відповідними відзнаками. Тому працюємо, все буде Україна, все буде перемога. Дякую. Велику плеяду лікарів з різних медичних закладів Сумщини до професійного свята відзначили почесними грамотами і подяками керівника обласної військової адміністрації. Чимало лікарів віддали улюбленій професії більшу частину свого життя. Голова обласного депутатського корпусу привітати лікарів з почуттям братерства і поваги спеціально вдягнув білу сорочку. Люди в білих халатах, так вас називають. Ну, дійсно, ви герої, ви стоїте на стражі нашої держави. От я недавно побував в одній частині воєнної, так вистроїли воєнної, і стоїть рядом дівчинка. Я спрашиваю, ну ти не боїшся? А що мені, каже, бояться? Я, каже, медсестра, я нічого не боюся. Так що, спасибо вам за таку службу. Я теж маю таке відношення до медицини. Я будував багато закладів своєї професії. Дочка в мене доктор медичних наук. Знаю ваші проблеми, з чим ви сталкуєтесь. Побажав би вам одно, пожелав би сісти в кругу сім'ї, тільки не на роботі, випити по чарці, так, за нашу побіду, за здоров'я, за мир, за благополучне наше, і послухати хорошу українську пісню. З праздником вам, удачі вам, всім нам. Спасибо за вашу працю. Голова обласної ради вручив лікарям з медичних закладів міст і районів Сумщини почесні грамоти й квіти. А українські пісні подарували солісти Національного академічного театру імені Щепкіна. Серед нагороджуваних на сцені більшість, певно, представники колективу Сумської обласної клінічної лікарні. З перших днів війни лікарі і увесь персонал цього колективу буквально жили у своїх відділеннях, цілодобово надаючи пацієнтам першу допомогу в оточеному ворожими військами обласному центрі. Попри всі проблеми, турботи, переддень професійного свята, це нагода сердечно дякувати кожному, що вистояли з честю у надскладний час. На сьогодні область деокупована, хоч подих війни, причому є і гарячий подих, дихання гаряче, ми відчуваємо кожен день із-за цих обстрілів, і по великому рахунку гинуть люди, гинуть наші земляки, українці, мешканці Сумщини. Абсолютна більшість колег-медиків, лікарів обласної лікарні згуртувалась як єдиний колектив і працювала як єдиний організм. Без пафосу, без перебільшення, без високопарних слів – чесно, порядно, добросовісно, кваліфіковано виконувала свою роботу. І якщо на початок війни в нас було 1280 чоловік, то вже 1340. Тому що ми прийняли деяких колег із Харкова лікарів, деяких колег із Чернігова. До нас фактично повернулися весь склад середнього медичного персоналу, тобто фельдшера, медсестри, фельдшера-лаборанти, рентген-лаборанти, фельдшера. І сьогодні дійсно колектив сьогодні працює повноцінно, сьогодні в нас уже 600 хворих на 645 ліжках. Лікарі пересвідчили, що до традиційного переліку хронічних хвороб, операцій ця війна додала нових викликів. Психоемоційні стреси, ті навіть страхіття, жахи, які пережили на окупованих територіях Охтирщини, Тростянеччини, там Лебединщини, Буринщини, Конотопщини, Кролевеччини, тобто там, де були окупанти, ми знаємо наслідки всього цього. І от багато зараз вертається до неврологів, до психіатрів, до психотерапевтів, і питання реабілітації, як фізичної, так і психічної, воно на злобу дня, тому ми зараз акценти робимо на
це. Напередодні свята я хочу сказати, без перебільшення, медики на передньому краї, тільки діви, як ви вже, повторюю, що на краї медичного фронту. І я навіть суттєвої різниці десь не бачу, тому що ми можемо гордитись нашими воїнами на передовій, ми повинні гордитись медиками на передовій. І, звичайно, ми повинні пишатися медиками, які сьогодні працюють в колективах. Адже сьогодні у нас є певна кількість хворих. Ми зараз узагальнено говоримо, це і бійці Збройних сил, це і тероборона, які тепер прирівнені до бійців Збройних сил. Так що працюємо повноцінно, з повагою і, саме головне, з вірою в перемогу. Абсолютною вірою, тому що Україна є, була і буде. Це наша земля, на якій виросли ми, на якій ростуть наші діти і наші онуки, як я кажу, де енергетично наша поповина. І я повторяюся, впевнені в нашій перемозі. І в цій перемозі чільне вагоме місце займає реально допомоги, робота медичних працівників. І користуючись нагодою, всім нашим землякам, друзям, рідним, здоров'я і тільки здоров'я. А колегам, попри здоров'я, я бажаю міцності духу, от такого колективізму і в хорошому розумінні слова. І можу тільки ще раз подякувати кожному, тому що такої допомоги, такої підтримки і такої згуртованості, чесно, без перебільшення, раніше не було. Всіх святом, до перемоги, віримо в перемогу, віримо в Україну, слава Україні! Професійне свято День медика в колективі Центральної міської лікарні, де працюють понад 700 спеціалістів, традиційно святкують спільно. Практично завжди ці люди приймають вітання на робочому місці, а цьогоріч від початку війни медики жили на робочих місцях. І щоб не відчували страх чи розпач, але лікували пацієнтів і рятували людське життя. З 98-го року я працюю, в Суми я приїхав з міста Харкова в 17-му році. Що для мене медицина? Ну, це, мабуть, мрія, тому що в мене мама старша медична сестра нейрохірургічного відділення. Мама дуже хотіла, щоб був нейрохірургом. Тому це мрія життя. Я вважаю, що Валентина Михайлівна правильно зробила, що наважилася на таке дороговартісне відділення, як нейрохірургічне. Ми почали працювати над створенням нейрохірургічного відділення, яке буде спеціалізуватись на наданні допомоги нейрохірургічної хворим з інсультами, з онкологічною патологією, з патологією хребта. Створили міський центр регіональний допомоги хворим з інсультом, з інфарктами. Все це завдяки підтримки нашого директора. З'явилося обладнання, з'явилися люди, з'явилася команда, яка пройшла відповідні фахові навчання, тому що інсульт – це та ситуація, як пожар. Вона лікується на місці, мало хто доїде до того Києва чи до того Харкова. Про високий рівень якості медичних послуг у центральній міській лікарні говорить міський голова на урочистому зібранні. З подякою лікарям і всьому персоналу за працю та стійкість і відданість професії. Коли 24-го ви всі залишилися в місті, і ніхто нікуди не поїхав, лікарні всі працювали, то за це велике спасибі від цієї нашої громади. До вас сьогодні велика повага. Людина в білому халаті – це сьогодні почесна людина нашого міста. Хочу вам сьогодні подякувати кожному з вас, всім нашим лікарням, всім лікарям від всієї нашої громади за вашу відданість, професійність. І побажати хочу. Побажати хочу, по-перше, звісно, всім хочу побажати здоров'я і миру. Миру в нашій країні, перемоги нашій країні. Я точно впевнений, що це так і буде. Медична галузь – одна з пріоритетних для громади, говорить Олександр Лисенко. І хоч сьогодні сумська скарбниця через війну напівпорожня, міський голова обіцяє, медики матимуть усе, що потрібно для їх повноцінної роботи. Пане Георг, я почув. Дай Бог перемогти, дай Бог швидше перемогти. Ми завжди приділяли увагу медичній галузі. Я думаю, що ми з вами не один раз зустрічалися в цьому приміщенні, в інших лікарнях. І не тільки в свята, а й в будні дні, коли ми з вами відкривали відділення, ремонтували відділення, закупівлю, обладнання робили. Вся Сумська міська рада, завжди депутатський корпус, виконавчий комітет з порозумінням ставилися до всіх пропозицій головних лікарів,
завідувачів відділень, коли ви казали, що треба на щось приділити більше уваги, що це саме потрібно сьогодні зробити. І далі, я думаю, так і буде. Далі точно так і буде. Ми відремонтуємо все, що ще залишилося. Я думаю, що буде у нас і нове обладнання, і нові можливості. І ніщо нам не завадить зробити нашу медицину найкращою галузю. Ми були в Шаріте, ми бачили всю їхню медицину. Я думаю, що наш медичний рівень, він не гірший, а може в деяких випадках і кращий. Почесні грамоти і від профільного управління охорони здоров'я з ключовим меседжем – за випробування, які гідно проходить медичний колектив у своєму розвитку. Виросла в родині лікарів, і коли обирала професію, ну навіть не було інших варіантів, ніякі вони не розглядалися. Спочатку нас почали випробувати реформою, потім ковідом, далі війна. Але хочу подякувати вам, що на сьогоднішній день ви всі тут, що ви всі в місті, що ви всі працюєте, що незважаючи на всі ті випробування, ви залишились в професії, ви залишились в лікувальних закладах. Ми віддані своїй державі, ми віддані своєму місту, своїм лікувальним закладам. На рівні держави місто Суми в реформі звучить на одному з передових міст. І все це завдяки вашій праці. Хочу побажати нам всім, перш за все, миру, ну, звісно, лише перемоги. Нехай здійсняться всі ваші мрії в подальшому, а сьогодні нехай будуть щасливі і поруч з вами ваші рідні і близькі. Всі здорові, живі і щасливі. Я вам дякую за вашу працю, я вам, правда, низько вклоняюся за те, що ви робите. В такий день приємно, що у нас завжди ми чуємо гарні слова, слова подяки, слова захоплення нашими діями, нашою професією, нашими професійними досягненнями. Я думаю, що кожен сьогодні і в нашому закладі, і всіх наших гості, скажімо так, отримують якусь долю позитивних емоцій і вдяки за свій труд, гарними, за свої справи, за свої вчинки, за свою стійкість, за відданість професії. До професійного свята в центральній міській лікарні відкрили унікальний лікувальний комплекс. І він став першим і єдиним на Сумщині. Репортаж дивіться в наступних випусках на Академ-ТВ. Дев'ятнадцятого червня своє професійне свято відзначатимуть медичні працівники України. Для колективу Сумської обласної клінічної лікарні воно особливо важливе і масштабне. У закладі працює більше 1200 працівників. І для більшості, кажуть, медицина – це не просто робота, це покликання і справа всього життя. Професії я вже 22 роки. Лікар вищої категорії, завідувача 4 роки. Ну, а чому саме цей вибір? Це було призвання. Я народилася в сім'ї медичних працівників. Люблю надавати допомогу, і коли бачу позитивний результат в цій своїй роботі, то отримую найвище задоволення. Це коли хворим краще, коли хворі виліковуються і вдячні. Анатолій Тимохін – лікар-хірург судинний. Говорить, бути лікарем вирішив ще будучи дитиною. І вже майже 40 років допомагає своїм пацієнтам. Ви знаєте, все пішло так. Я вважаю, що взяв Бог свого ангела і сказав, візьми цього юнака і проведи його по медицині. І якось так вийшло. Ви знаєте, кожен на своєму місці. І в мене взірець такий, ідуть юні зовсім дівчата, ну, медсестри наші, по нашій території, їх супроводжує тероборона з автоматами, тому що неспокійний час був. Я зрозумів, що якщо вони це можуть, то всі остальні це також можуть. І у нас не було жодного лікаря, який не вийшов би на роботу. А от лікар Маргарита Приходько працює менше року. Вона анестезіолог в реанімації. Лікарем я хотіла стати дуже давно, напевно, все життя, іншої професії я для себе чомусь не уявляла.
мріяла і стала. Анестезіологія та інтенсивна терапія мені подобається, тому що це ніби дві спеціальності в одній. Це дуже цікава сфера медицини. Ми робимо все для того, щоб пацієнту під час дуже неприємного для нього етапу в житті, як операція, було не боляче, найголовніше, це було для нього безпечно. А стосовно реанімації, я ще вважаю, що це найцікавіша сфера в області медицини, тому що ми працюємо не тільки з певною вузькою галуззю медицини, чи то ендокринологія, чи то терапія, чи хірургія. У нашому відділенні знаходяться пацієнти, які мають термінальні стадії або абсолютно різних захворювань. Чи то цукровий діабет, чи то політравма, чи то мінно-вибухова травма, як от зараз на часі, і таке інше. Про свою роботу, як і про конкретну спеціалізацію, медики можуть розповідати годинами. У кожного за плечима роки цікавого досвіду, постійного навчання, підвищення кваліфікації і, звичайно, врятованих життів їх пацієнтів. Зокрема, і в умовах війни. Лікарня продовжувала роботу, медики робили все від себе залежне, аби не лишати хворих і надавати їм необхідну допомогу. Крім того, що ми лікували хворих у нас в відділенні, ми забезпечували хворих усієї нашої області інсуліном, жизненаважним препаратом, без якого хворі не можуть прожити ні доби. А був час, коли аптеки не працювали і виписати по рецепту інсулін було неможливо. Інсулін у наших хворих закінчувався і тому дуже допомагали волонтери. Також були складності от з препаратом щитовидної залози, з тироксином. Дуже пережили ми цей складний момент, але це було дружно, це було згуртовано, це була робота цілого колектива і наша, і волонтерська, і медпредставників, які нам допомагали і доставляли всіми можливими і неможливими способами, доставляли нам препарати. Тому ми цей час пережили і наладили свою роботу на своєму місці, в своєму відділенні. У переддень Дня медичного працівника для колективу обласної лікарні організували святкову концертну програму та відзначили медиків почесними грамотами та подяками. Я вклоняюся щиро вам всім за той героїзм, за ту мужність, за ті всі якості, які ви, значить, проявили, проявляєте в цей нелегкий для нашої держави час війни. Але життя продовжується, воно йде. Значить, напередодні чудового свята вашого професійного, Дня медичного працівника, я хочу привітати всіх вас з цим святом, побажати вам міцного-міцного здоров'я, тому що ви стоїте на охороні його. Я хочу сказати, що дійсно в таких важких хвилини проявляється якості людини, якості колективів. І от я хочу вам сказати, і це ви знаєте, що під час оцих всіх нашої окупації, під час військових дій на території області, ні один заклад медичний не був закритий. Да, заклади постраждали, були зруйновані вщент, були частково зруйновані і так далі, але медичні працівники залишалися на своїх місцях, виконували свої обов'язки, надавали, спасали людей, надавали допомогу. І тому всім вам низький-низький уклін від мене. Дякую. Зі святом колег привітав і директор лікарні Володимир Горох. Говорить, пишається своїм колективом і кожним працівником. Адже успіхи закладу – результат спільної наполегливої роботи. Кожному подякую, ми низько поклонимося, тому що те, що робите ви, і те, що робили, воно достойне поваги, достойне тільки подяки, найвищої подяки і похвали. Навіть попри те, що йде війна, навіть попри те, що зупинили показ соціальні проєкти щодо будівництва корпусу, вчора говорив голова ОДА, все рівно лікарня на сьогодні за рахунок гуманітарної допомоги і можливостям іде далі і щодо зміцнення матеріально-технічної бази в частині лікувального діагностичного обладнання. І я певен, що перемога буде. Дякуємо Богу, що він любить Сумщину, і дякуємо Збройним силам, ще раз повторюю, і дякую кожному з вас. Ми сильні, потужні, згуртовані, ми різні, ми емоційні, ми можемо говорити що завгодно, але по крайній мірі ми колектив, який достойний, якому завидують, я вам це говорю щиро. Хай завидують. Ми є, були і будемо, і ми були, є і будемо головним медичним закладом в області, де надається високоспеціалізована, висококваліфікована медична допомога.
І так було, є і буде. Я щиро всіх вітаю. Впевнені у цьому і лікарі. Вірять у перемогу і в переддень професійного свята Дня медичного працівника передають вітання всім своїм колегам. Звичайно, в цей час можна побажати всім тільки миру, мирного неба, стабілізації ситуації в кращий бік нашої перемоги. І я впевнена, що буде перемога тільки наша. Моїм колегам я бажаю, по-перше, міцного здоров'я, фізичного, психологічного. Я бажаю їм вдячних пацієнтів. Я бажаю їм гідної оплати їх праці. Бажаю, щоб їм було приємно ходити на роботу, а з роботи було приємно повертатися додому. Ви знаєте, ми жили в чудовій країні. Мені є з чим зрівняти. І я вважаю, що коли у нас буде мир, наше ЗСУ і наш народ прогонить загарбників, ми будемо жити в такому же раю, як і жили раніше. Україна – це чудова країна. Найактуальніше побажання зараз – це мирного неба. Усім нам здійснення мрій, бажань самих-самих наших заповітних і навіть таких, які нам здаються на перший взгляд нездійсненними, щоб у кожного все здійснилося і мирного неба. 14 червня депутати Сумської міської ради зібрались на позачергову сесію. Розпочали зібрання хвилиною мовчання. Вшановуємо хвилиною мовчання усіх невинно убієнних українців, наших воїнів, мирних жителів, жінок, дітей, волонтерів, усіх, хто загинув під час війни. Далі міський голова Олександр Лисенко озвучив заяву фракції «Сила і честь» про зміну її попереднього керівника Ірини Купрейчик. Керівником фракції «Сила і честь» обрано Кисєля Олександра Андрійовича. Рішення фракції додається. 12 питань порядку денного попередньо обговорили на Погоджувальній раді. Серед них обранці продовжили договір оренди комплексу Сумської ТЕЦ та підвищили для компанії «Суми Теплоенерго» розмір орендної плати за експлуатацію цього майнового комплексу. Ми сьогодні прийняли подовження договору оренди нашої Сумської ТЕЦ для того, щоб дане підприємство могло зробити відповідну модернізацію підприємства, підготувати його не тільки до цього опалювального сезону, а й в подальшому на декілька років з такої сталої роботи. І також ми збільшили орендну плату сьогодні майже більше ніж двічі для нашої громади. Це буде поповнення бюджету і, думаю, в ці складні часи, коли у нас проблемні моменти є з бюджетом, з надходженням до бюджету, то саме такий крок він дає можливості до розвитку нашої громади, до вирішення проблемних питань. Я думаю, що це була не один місяць перемовин. Всі наші вимоги орендар пішов, і після цього, як всі депутати дали згоду на те, щоб дійсно розглянути це питання і прийняти його вже саме сьогодні, тому що ми розуміємо, яка ситуація зараз у нас в громаді, в країні, і сьогодні потрібно приймати такі сміливі, важливі рішення для того, щоб вони змінювали ситуацію на краще в нашій громаді. Депутати рішенням сесії звернулись до голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького сприяти безоплатній передачі до комунальної власності Сумської територіальної громади теплового комплексу котельні північного промвузла. Я вже особисто до нього звертався з відповідним листом. Саме такого листа з таким текстом звернення ми направили сьогодні уже за ініціативою всіх депутатів, всіх фракцій, що стосується передачі котельні північного промвузла у власність Сумської громади. Це була домовленість, це була обіцянка, це була гарантія від генерального директора Володимира Лук'яненка. Він зараз від цього не відмовляється, але все ж таки, щоб нам пришвидшити цей процес, і для того, щоб повідомити всі інстанції, які також сьогодні відповідають за життєдіяльність, за теплову безпеку в нашому місті, і хто слідкує за порядком в нашому місті, я маю на увазі і правоохоронні, тому що правоохоронні органи мною особисто також було направлено дане звернення, текст звернення щодо швидшої процедури передачі, для того, щоб ми могли встигнути підготувати котельню вже Сумською громадою, щоб ми саме коштами бюджету вирішили ті проблемні питання, які зараз є. Також втручанням голови військової адміністрації обласної вирішення питань, які стосуються сьогодні проблем з банками, які гальмують дану ситуацію, і також саму керівництво заводу, це надасть, я думаю, більше можливостей. Ухвалили також інвестиційну програму для комунального підприємства «Міськводоканал» на поточний рік та план розвитку підприємства до 2026 року. Питання прийняття інвестиційної програми водоканалу. Сьогодні водоканал в такому стані, що треба
терміново вирішувати питання з комунікаціями, з водовідведенням, з водопостачанням. Ті проблемні моменти, які ми планували вирішити в цьому році, можливо, більш капітально, сьогодні їх без інвестиційної програми, залучення цих коштів, їх буде вирішити складно. Є заборгованість відповідно по різниці в тарифах, є сьогодні проблемні питання з комунікаціями. Саме прийняття інвестиційної програми, я думаю, вирішить це питання таким чином, щоб у нас люди завжди були з водою, завжди у нас було водовідведення і водопостачання в тому числі, і щоб менше було у нас тих поривів, які у нас відбувалися протягом минулого тижня. Я думаю, над цим питанням ми будемо вже працювати більш злагоджено і цілеспрямовано після прийняття даного рішення. Сумські депутати погодили вручення почесної відзнаки Сумської міської ради за заслуги перед містом першого ступеня командира однієї з військових частин Олександра Мордванюка та подбали про допомогу військовим добровольчих підрозділів. Перше питання воно розглядається в Сумській міській раді. Це два передача від волонтерів двох автомобілів. Це гуманітарна допомога. Особисто в ній приймав участь в цьому проєкті. Це два автомобіля Kia Sorento для наших добровольчих формувань. Обов'язково будемо і далі допомагати нашим добровольчим формуванням, щоб вони мали відповідну техніку, відповідні можливості, тому що ми не тільки з бюджету допомагаємо, ми також залучаємо і волонтерів, і особисто кожен. Щоб стимулювати економічну активність малого і середнього бізнесу, звільнили орендарів від плати за користування майном комунальної власності Сумської тергромади. Що стосується підтримки підприємців, то я думаю, що тут треба приймати рішення, а не збирати наради. І розробили проєкт рішення для звільнення від сплати орендної плати за користування комунальним майном. Це рішення вступає в дію з 1 березня і на 4 місяці. Тобто на цей весь період воєнного стану, який зараз відбувається, якщо далі ситуація не буде покращуватися, ми будемо подовжувати цей термін. З депутатами всіми це було погоджено, всі погодились, що сьогодні треба таким чином підтримати наших підприємців. Тому що якщо ми звільняємо з сплати за землю, якщо ми звільняємо з сплати комину, то ми даємо можливості сьогодні підприємцям все ж таки ці кошти направити в розвиток свого бізнесу, збільшення кількості робочих місць, підтримку кількості робочих місць, тієї кількості, яка у них є, щоб не було скорочень. Я думаю, це важливе питання, і воно дозволить підприємцям зберегти просто свій бізнес і налагодити, можливо, також новий.